За 3 дні здійснив крадіжки в 3 храмах міста. В одному з храмів він вчинив двічі крадіжку одного дня, а потім ще через один день. В зв'язку з тим, що він мав вільний доступ до храму, тому що це відбувалося в день, він виніс звідти в кожному з храмів виніс по одній іконі, а в одному храмі протягом кількох днів він виніс 2 ікони. Судом було визнано дану особу винною у вчиненні злочину та затверджено мирову угоду, укладено між потерпілими по справі в особі представників церков, це настоятеля храму та старости одного з храмів, і затверджено між ними мирову угоду, на підставі якої обвинувачення, в даному випадку вже засудженого, звільнено від відбування покарання зі спитовим строком на 1 рік.